Ну, для мене туризм, коли ти ходиш в ліс, це певне випробування. Хочеться поставити собі якісь такі умови складні, які тебе наблизять до тих героїв романів, які ти читав у дитинстві. І я не ганяюся за максимальним комфортом. Типу, я не готовий за це. Це окремий вид туристів, які кайфують від цих випробувань, складнощів. Так. Ти йдеш під дощем, в мокрих трусах. О, саме так. Типу. Ти змокший до нитки, але ти шуруєш по маршруту, тобі ще Бог наскільки пекти, ти йдеш, там мокрі дрова, розпалюєш вогнище, якось сушиш там свої ці портки біля вогнища, там їсиш якусь одну єдину консерву, ти там і... А інший йде на зустріч, весь там запакований в дорогучий гортекс і так далі, і просто кайфує від того, що от в таких жорстких умовах він досяг от такого комфорту певного і дивиться на тебе і такий... Ну, і кожен з вас кайфує по-своєму, хіба ні? Що, глядачі, мабуть, вже натисли на кнопочку play і думають, що це за нова голова говоряча. Так, спочатку були дуже здивовані прев'юхою, потім тему вони вже прочитали з назви, а зараз задаються питанням, хто це такий сидить. І де ділась стара говоряча голова? Куди ділась стара говоряча голова, хоча нам заборонено називати його старим. Ми ж не в плані віку, а в плані... хронології подій. Досвіду. Окей. Перед вами Євген Стоянов. Прошу вітати його в коментарях бурними оплесками. Ви, напевно, його знаєте, якщо дивилися 50-ту гостру кашу, де ми по черзі показували всіх дотичних людей до створення цього проекту. А по-друге, ви, напевно, його бачили на каналі Terra Incognita. Сьогодні він у нас в ролі другого ведучого, так як вельмишановний пан Андрій Шарп трошки захворів. Ви будьте людьми, підтримайте його в коментарях, напишіть йому пару приємних слів, якщо він подобається. Якщо вам не подобається Шарп, то нічого не пишіть. Ми хочемо поговорити саме про піший туризм. Да. Про те, який ножик з собою брати, коли ви йдете в піші походи. Взагалі, Жека може про це говорити довго. Якщо пам'ятаєте, у нас колись була гостра каша з Павлом Лясоцьким. Так от, Жека в плані туризму, як Паша в плані рибалки. І це буде цікавий діалог. Тоді, пам'ятаєте, з Пашою у нас було таке цікавий такий коктейль, бо Паша багато рибак, трошки нажиман. А я навпаки, я сильно нажиман і трошки рибак. От подібне і з туризмом. Я теж люблю ходити в гори, люблю ходити пішки кудись далеко в ліс, намотувати кілометри і брати з собою той чи інший став. Але моє уявлення, яким має виглядати туризм і які я маю брати з собою ножі, сильно відрізняється від того, що бере з собою Жека. І це, по суті, буде діалог туриста, який користується ножами суто з утилітарної точки зору, так як вони мають працювати в плані професійного сприйняття туризму. І, скажімо так, ножемана, який пішов в похід своїми ножами. От, я думаю, вам буде цікаво. Так, всім привіт, народ. Дякую, Гріша, що представив мене. Чого мене взагалі сюди покликали, окрім того, що Шарп захворів? Я справді захоплююсь туризмом, пішими походами, горами, всім, чим цим пов'язано, багато де був. І тому, мені здається, я зможу взяти участь в цій дискусії про вибір туристичного ножа, адже в усіх своїх подорожах, походах так чи інакше користуюсь ножами. Ну, тому що коли я запропонував Жекі знятися в гострій каші, він спочатку такий ні за що. А потім я кажу про туризм, і в нього відразу вогник в очах такий з'явився. Там я шарю. В цьому я шарю. Ну, дійсно, якщо взяти весь офіс, то Жека, мабуть, найкраще шарить про туризм. Тож сьогодні буде така дискусія двох трошки різних поглядів. Один у нас ножеман, трошки шизоїд в цьому плані. Вже, мабуть, вторинно любитель походів, а в мене навпаки, я люблю походи, подорожі і трошки так, щось знаю про ножики і користуюсь ними. Загалом в цій гострій каші буде дискусія трошки ножемана, сильно туриста і трошки туриста, сильно ножемана. Тому погляди, скоріш за все, будуть різні. Мені здається, що таке поняття, як туристичний ніж або ніж для туризму, дуже залежить від того, яка ти людина, в принципі. І від того, що тебе очікує на цьому маршруті і які задачі ти взагалі покладаєш. Так, я би, мабуть, в першу чергу вибирав ніж, відштовхуючись від задач, які ми, власне, очікуємо в поході. Наприклад, наша задача – пройти гарний маршрут з гарними краєвидами, насолодитись прогулянкою, да?
Ми не збираємось там виживати, не знаю, будувати собі якусь халабуду, ловити, чистити рибу і так далі. Нам просто треба з точки А в точку Б пройти. І в такому випадку нам, мабуть, згодиться якесь легке спорядження, щоб ми не гнули спину, страждали, а насолоджувалися цією прогулянкою. Відповідно, до вибору ножа треба підходити, як і до всього спорядження, зваживши його, взявши не щось таке масивне, що вам, в принципі, і не пригодиться. Знаєш, от я наскільки ножеман, такий затятий, але все рівно з досвідом почав розуміти, що якщо вже йде мова про піший похід, кудись далі, ніж просто на найближчий пікнік, то значно важливіше приділити увагу вибору взуття, одягу і якогось базового спорядження. Так, 100%. А ніж, якщо це розпланований, як ти кажеш, похід, ти знаєш, де там є джерело води, де є місце для привалу, де ти розкладеш намет, де ти собі приготуєш поїсти, ти береш всі продукти для приготування їжі, то ніж тобі потрібен досить умовно, насправді. Так. І якщо це такий популярний туристичний маршрут, де не передбачається якогось екстриму, взяти, наприклад, Говерлу. Коли піднімаєшся на Говерлу, то ти... Що ти там будеш тим ножем робити? По-перше, так. Що ти там будеш тим ножем робити, там нема де виживати. Там, є де бушкрафтити, якщо сильно захотіти, але ти будеш як фрік виглядати. Тобто на туристичному десь маршруті чувак щось собі будує. А по-друге, так чи інакше ти будеш бачити цих типів, які, знаєш, по маршруту просто бігають в шортах туди-сюди. Так, в шльопках. В шльопках. Не знаю, як в шльопках, але я кожного разу дивувався, коли ти тащиш рюкзак. Не сказати, що ти багато з собою береш споряги, але такі базові речі, там якісь продукти, якийсь там, можливо, спальник, якщо ти там намет, якщо вже з ночівлею йдеш. Тобто ти на собі щось тащиш, якийсь заплічник з якимось стафом в тебе є, він трошки важить, ти такий піднімаєшся, тобі трошки важко, чим ближче до вершини, і тебе обганяє якийсь тіп бородатий, такий худющий, як, не знаю, і просто в шортах і в кросівках, і погнав. Ти такий, а потім там через 20 хвилин і вже назад біжить. Такий, ого. Тобто от навіщо йому ніж? Так, справді. Мабуть, чим краще ти сплануєш похід, тим ти зменшиш оці вірогідності, оці ситуації ймовірні, де тобі знадобиться ніж. Тобто ти спланував, що дрова я не буду рубати, в мене є пальник. Я собі приготую їсти, ти спланував це. Ти взяв намет, спланував похід, ти вже не будеш собі будувати якесь укриття. І таке інше. Ти взяв їжу, яку, не знаю... Взяти ковбасу порізаний хліб, зробити собі бутерброд. Якусь пачку з субліматами, яку залив цією водою, і тобі там, в принципі, ніж, навіть щоб відкрити її не треба, бо там є така прорізь. До чого ми зараз ведемо? На каналі Ібіс, в подкасті «Гостра каша» про ножі, 52-й випуск, ми сидимо на серйозних обличчях, розказуємо, що ножик вам не потрібен в горах, так? Якщо це грамотно спланований піший маршрут, простий, ми говоримо зараз про якісь прості підготовлені маршрути. Не в якомусь там до витоку Амазонки йти битись, це якісь, я не знаю. В Карпатах важко знайти витоки Амазонки, якихось туземців, канібалів. І як ти сказав, що нам тоді ніж не потрібен виходить в Що цікаво, що в таких умовах я з тобою погоджуся, тому що, аналізуючи власний досвід, я використовував на популярних таких попсових маршрутах, якщо вже дозволите мені таке слово, по факту ніж тобі потрібен або в якихось екстрених ситуаціях, я не знаю, щось перерізати, коли це не запланована якась історія, або для того, щоб приготувати щось, робота по продуктам. Тобто якийсь банальний опінельчик, який дозволить тобі, наприклад, нарізати твердий сир, якщо ти його з собою взяв. Без ножа важко нарізати сир. Але ж... Тобто такі речі досить утилітарні, з якими, по великому рахунку, може справитись твій EDC-шник. Тобто, так, наприклад. Не сильно важливо зосереджуватись на виборі ножа, якщо це просто туристичний маршрут, де тобі достатньо мати рюкзачок, пляшку води, якийсь елементарний сухпайок, і в таких умовах важливіше правильно підібрати там кросівки. Я багато разів ходив з одним опінельчиком. А це який у тебе? Це твій, власне? 8-й, опінельчик. Часто, до речі, бачу. Навіть не часто його... до речі, це один з найпопулярніших ножиків. Отак, якщо йдеш по Карпатам, десь на якихось стоянках, бачиш, що люди там щось нарізають. Це якийсь маленький опінель, навіть невеликого розміру, а 7-8 номер. Їм треба ковбасу розрізати ним і намазати якусь намазку на хліб.
Андрій Шарп влучно розповів нам в тиждень на кишені про сок Альтаїр. Чим відрізняється туристичний ніж від ножа для бушкрафту. Що туристичний ніж – це той, який ти 99% часу з собою просто носиш, і 1% по часу він тебе в роботі. А ніж для бушкрафту навпаки. Ти його приніс з собою на певну локацію, і там він постійно в роботі, ти цим ножем постійно хоботишся, і там важливі саме якості його як інструмента, а не як нетранспортувальні якості. Дивись, з цього, я думаю, можна зробити висновок, що цілі туризму бувають різними. Не всі йдуть пройти якийсь маршрут з точки А в точку Б, насолодитись краєвидами, пройти якомога більше. Хтось може ставити собі інші задачі. Наприклад, піти в ліс і збудувати собі якусь там халабуду побушкрафтити. Або піти в ліс, взяти якісь не пачку субліматів, а, не знаю, якогось там м'яса, овочів і приготувати якусь класну страву, щоб поїсти не на кухні десь в місті, а поїсти в умовах свіжого повітря, в умовах природи. І отримати від цього задоволення. Це зовсім інший прийом їжі, коли ти їсиш на природі. Так. Це виходить у нас вже зовсім інші задачі, і, можливо, тут нам все ж таки знадобиться цей ніж. І знадобиться вже не Opinel номер 8, а щось там можливо. Тобто серйозніше. Підходимо до того, що ніж для туризму – це досить неконкретне поняття, і багато в чому це може бути або ніж для польової кухні, або ніж для бушкрафту, якийсь full-tank fixed повнорозмірний. Ціль туризму вашого саме бушкрафт. Або це цілком імовірно, логічно може бути ваш EDC-шний ніж. Так. Якщо це якийсь хайкінг там без ночівлі, ви у вихідний день взяли рюкзак і пішли навіть в умовах там, я не знаю, Києва, можна кудись на Лису гору залізти там і бродити собі хоч цілий день. Зробити привал, взяти термос, там випити чаю, щось смачне з'їсти, отримати задоволення. Тобто, дивлячись, що ви вкладаєте в цей сенс. Туризм – це, в принципі, такий інструмент для того, щоб трошки відкиснути мозком, відійти від мегаполісу і ще на якийсь час зберегти свою зозуленьку. Перше, на що вам треба дати відповідь, це з якою метою я йду в цей похід, так? Так. Що ви там будете робити? Що ви там будете робити? От просто уявіть, не на всякий візьму якогось там оцього, а просто уявіть ймовірні якісь задачі, які ви там будете виконувати. Умовно кажучи, якщо ви не плануєте там розбивати табір, не плануєте палити вогнище, не плануєте крафтити якісь штуки з дерева, не плануєте куховарити, тобто робити якісь складні страви, складніші за бутерброд в умовах дикої природи, вам цілком вистачить вашого EDC-шника. Якщо ж ви вкладаєте дещо складніше, якщо ви йдете з певною ціллю. От я, наприклад, прокинувся в неділю зранку, думаю, хочу піти в ліс і приготувати там, посмажити якусь картоплю з м'ясом, з грибами. От захотілося мені так. Я беру з собою рюкзак, пательню, беру цю саму картоплю, м'ясо, всі інгредієнти для приготування страви, беру спеції. І цілком вірогідно мені вистачить, напевно, якогось EDC-шного ножа, типу Tenacious. Але якщо вже йде мова про те, що в тебе конкретна ціль, ти хочеш отримати задоволення не тільки від проходження маршруту, а й від приготування страви, ти естет, ти розумієш, що тобі це подобається, кайфуєш ти від приготування їжі десь в лісі, то, можливо, варто, не викладаючи EDC-шний ніж, тому що як же без нього, взяти якийсь польовий кухонник. Для прикладу, такий BPS розмаринець, здається, називається. Часто польові кухонники поєднують в собі, цей, наприклад, скоріше кухонник, більш виражений такий, в класичному розумінні, але ж є польові кухонники, які більш універсальні. Так багато хто тим самим Opinel обходиться. Просто ти показав свій номер 8, а є Opinel 10. Мені особисто дуже імпонує. 10-й номер, він мені, особисто для мене, найбільш оптимальний за розміром. Тобто він і невеликий, і не маленький, з моєї точки зору, цілком достатній такий універсальний клинок для більшості цих м'ясно-картофельних задач. Є ще 12-й Opinel. Це для тих, кому треба взагалі такий чималий ніж для роботи по продуктам. Подивись на його лезо. Це повноцінний розмір для роботи по будь-яким продуктам. Різні там професійні шеф-повари можуть покривлятися про ергономіку цього ножа, що, мовляв, ним не сильно зручно різати до дошки. Але це питання спірне і питання смаку. Питання смаку, насправді. Знову ж таки, якщо ти, в принципі, йдеш на один день, хочеш поготувати, набрав продуктів, тобі не треба тащити з собою намет, я не знаю, якісь льодоруби, ще щось, як в якихось там спеціалізованих таких походах. Ти можеш взяти
ти не рахуєш кожен грам, ти можеш взяти здоровий кухонник класний і готувати ним, от як на професійній кухні, от, насолоджуючись процесом готування. Мені здається, що от, якщо ми, в принципі, говоримо за такий класичний піший похід, довготривалий, то люди зазвичай рахують там кожен грам. Здавалося б, в чому різниця цього пінеля і ендури, який вважається легким ножем. Це легкий і дісічний ніж. От. А якщо ми покладемо їх на ваги, в них різниця може бути вдвічі. Чи це критично? Чи це когось сильно так вразить? Ого, вдвічі, то ні, ніякої ендури. Але це просто такий, знаєш, класичний підхід до, в принципі, складання свого рюкзака. Якщо ти візьмеш з можливого спорядження все найлегше, от, наприклад, з різницею вдвічі, там, візьмеш чашку, не... Якщо ти, керуючись цим принципом, як ти зараз описав з ножами, ти будеш обирати свої спорядження, тобто все візьмеш не таку чашку, а таку. Посуд титановий візьмеш, то в результаті в тебе рюкзак вийде не 20 кг, а 10. А це вже помітна різниця. Тут вона не помітна. Коли мова йде про десятки кілометрів. Ці 10 кг вони зіграють. Звісно, ти несеш 20 кг, ти здихаєш, втомлюєшся, от тебе суглоби, спина каже дякую, друже. Мені Андрій пояснював, що ходити в Карпати з ночівлею, так як я це роблю, з тактичним рюкзаком, МТАКівського, що це не тру, що ти там лунтик, на тебе дивляться, як на придурка. Що є таке. От Жека теж це підтверджує, що це дурістика. А я тільки так і ходжу. У мене, чесно кажучи, немає якогось спеціалізованого туристичного рюкзака з підтримкою цього. Як це називається? Коли широкий пояс. Підтримкою. З поясною підтримкою. Якщо спробуєш таким рюкзаком, з зручним, хорошим рюкзаком, ти здивуєшся, так можна було. Але якщо тобі подобається, якщо тебе все влаштовує... Мені ніхто так і не зміг пояснити мінуси. Крім того, що досвідчені туристи з дорогущою спорягою дивляться на тебе з цим МТАКівським рюкзаком, як на придурка. Хоча ти так само, як і вони, уходиш і двічі ночуєш в тих горах, і тобі норм. Ти відчуєш мінуси, коли порівняєш? Не знаю. Розумієш, я особисто виріс на романах Джека Лондона, на творах Фенімора Купера. І я знаю, що багато хто з вас також, тому ставте лайк Чингаджуки, не соромтеся. Особливо ті, хто опускав сльозу, читаючи «Звіробої». І для мене туризм, коли ти ходиш в ліс, це певне випробування. Хочеться поставити собі якісь такі умови складні, які тебе наблизять до тих героїв романів, які ти читав у дитинстві. І я не ганяюся за максимальним комфортом. Я не готовий за це. Це окремий вид туристів, які кайфують від оцих випробувань, складнощів. Так. Ти йдеш під дощем, в мокрих трусах. Саме так. Ти змокший до нитки, але ти шуруєш по маршруту, тобі ще Бог наскільки пекти, ти йдеш, там мокрі дрова, розпалюєш вогнище, якось сушиш там свої ці портки біля вогнища, там їсиш якусь одну єдину консерву, ти там і... А інший йде на зустріч, весь там запакований в дорогущий гортекс і так далі, і просто кайфує від того, що в таких жорстких умовах він досяг такого комфорту певного і дивиться на тебе і такий... І кожен з вас кайфує по-своєму, хіба ні? Це якісь діаметрально протилежні точки зору. Якщо ти вже такий псих, який не женеться за комфортом, який не женеться за цими 40-грамовими ножами, а хоче по-своєму відпочити в умовах туризму, то там він вже може собі дозволити дещо розгулятися і в плані вибору ножа. І це, мені здається, ще той окремий випадок, окрім тих, що ми перечислили, ніж підбираємо по вазі, ніж підбираємо під задачу. Це окремий такий випадок, який треба винести за ці всі, ніж ножемана або ніж якогось параноїка. Навіть якщо в тебе вся споряга легка, ти там все зважив по грамам, неспокійно тобі без великого ножа або без свого улюбленого ножа, то ти можеш, в принципі, розділити ці речі. Ти зібрав це спорядження по принципу найлегшого з доступних, а ніж взяв такий, як тобі подобається. Дивись, якщо людина, просто гуляючи по місту, бере з собою еспаду, для прикладу, то що заважає йому
взяти з собою в ліс щось більше за 6-й опінель. Наявність всього іншого. Ти по місту не гуляєш з важким рюкзаком, Так. в якому лежить намет, якесь там запасне взуття, спальник і купа всього іншого. Згоден. Потрібно їжу на враховувати. тиждень. Потрібно враховувати свої фізичні дані. Це, напевно, ні для кого не секрет, що коли ти йдеш кудись далеко в ліс, в тебе маршрут там 15-20 кілометрів може бути, особливо, якщо ти раніше так не ходив, але ти от ножеман і любиш 6-дюймові колстіли, потрібно враховувати свій фізичний стан, тому що можливо, ти оці зайві залізяки будеш десь на маршруті ховати, щоб потім назад його, як будеш повертатись, забрати. Коли от, знову ж таки, як в романах Джека Лондона, пам'ятаєш, як от вони навіть золото там жменями скидали, тому що не могли йти тащити торбу. Все вже там поз'їдали, повикидали все зайве. І буває так, от, коли ти вже йдеш, а маршрут довгий, привал не скоро, і тобі кожен грам от він муляє, тобі хочеться щось залишити, щось скинути, тому що от важко. Ти коли збираєшся в місті, ти не відчуваєш цього. Ти такий думаєш, не такий він же і важкий. Такий він же і важкий. Візьму, скільки він там важить, маленький Еспада ножик. класний ніж, це от кайф, це якби вона багато в чому характеризує тебе як людину, як каже наш керівник, що це візитівка, як так культурно сказати, не зовсім всенького, так, візитівка. Коцнутого, да, типа. Коли ти нажиман з еспадою, це багато про що говорить. Але коли ти просто прокинувся зранку, вдівся, причепив собі цю еспаду на кишеню і пішов гуляти містом, пити каву, там, я не знаю, спілкуватися з друзями, обговорювати в кав'ярнях свої геніальні бізнес-плани, то це одна еспада. Коли ця штука в тебе на кишені і 10 кілометрів за плечима, і ще 10 попереду, це зовсім інша еспада. Я вже не хочу бушкрафтити, я вже не хочу, там, не знаю. Зовсім інший ніж, на який ти дивишся вже трошки з меншою іскрою в очах. І тут, мені здається, ще відіграє важливу роль досвід твоїх походів. Спершу ти береш великий ніж, бо ти не знаєш, що тебе чекає в тому поході, бо ти береш його на всякий випадок, а раптом там якийсь динозавр на мене вискочить. Чупакабра. А раптом, я не знаю, я буду виживати, там плот робити собі, щоб з того безлюдного острова надивившись там, Bear Grylls, надивившись, наслухавшись якихось бредні про криптофауну, якусь, я не знаю. Ти береш великий ніж. Потім ти сходив в похід і такий, а тут безпечно, мені не треба робити плот, відбиватись від чупакабр і так далі. Ти, можливо, наступний похід візьмеш менше ніж, бо тобі цей не пригодився. Або через кілька походів. В мене, насправді, приблизно так і відбувалось. В перший похід я брав, по-перше, кілька ножів. От, я взяв, в мене нема таких супер якихось великих маньячних ножів. Таке, от, але оцю мору я брав... Пінельчик, там, типу, на всякий побільше візьму, щоб пригодилось. І насправді в першому поході якраз таки мені пригодились ці ножі, бо я був найбільш непідготовлений, там, це не було пальника, ця консервна банка без відкривачки. Навіть тоді я, якби знав, що це діч ножем відкривати консерву, але, була банка і був ніж, і все. Не бачу жодних преград. Опінелем би я, може, якось і відкрив би, але вбив би той опінель. Воно все перегодилось. Але потім ти йдеш більш підготовлений. Ти береш пальничок, тобі не треба відкривати банку. Ти береш банку з кільцем. Або є консерви зараз в м'яких пачках, де ти просто відкриваєш. Тобі не треба, по-перше, ту банку тягнути. По-друге, якби це простіше. І ти з часом врахував ці всі моменти, і можеш, в принципі, обійтись якимось простеньким, легеньким ножиком. Ти можеш підігнати його просто під вагу, якщо тобі вже там це критично. Я теж помітив, що навіть на привалах, коли ти береш з собою пальник газовий і весь посуд для його використання, то тобі не сильно потрібен фікс, тому що ти не будеш там рубати якісь гіляча, оцю стружку там робити, щоб розпалювати вогнище. Тебе взагалі все це відходить на другий план. І що ти поставив казанок, там закип'ятив воду, приготував собі поїсти, тобі нема де врочитися там з цим ножем, копошитися. А коли ти поціновуєш приготування страв саме біля вогнища, тобто тобі потрібно якусь там яму, якісь камінці, якісь гіляча, все те, що було в попередній гострій каші, без фікса можна також зробити, там, ламаючи ці гіляки об коліно там, або одна об одну, я не знаю, якимись підручними засобами можна також це зробити, але маючи фікс фултанг,
ну, якось впевненіше себе почуваєш, коли йде вже мова про дрова, про вогнище і про всі ці інші історії. Ще хочу сказати таку штуку, на якихось там популярних маршрутах, там в тих же Карпатах, це, по-перше, здебільшого якісь заповідні території. І, в принципі, будь-де розводити вогнище, це ще й не етично, можна сказати. Уяви популярний маршрут, де просто сотні людей в день проходять, і кожен буде палити вогнище на шляху просто тому, що він захотів там чаю нагріти. Це перетвориться в купу цих от чорних плям. Є навіть такий принцип популярний, ну він там зі Штатів, з Європи, leave no trace, не залишай слідів. Типу, він говорить про те, що як тут було до того, як ти прийшов, бажано так і лишити. Не насрати тут, вибачте, не залишити після себе якесь там костріще, вирубані якісь... Тому що треба не фігньою займатися, а жити інтересно, бути шпіоном. От, і якщо ти підготуєшся до походу, то тобі не доведеться просто цього робити. Ти на пальничку приготував їсти, ти не вирубав там півлісу, не знаю. Не цвіркаєш іскрами десь в сухому лісі. Ну, тобто... Проте на багатьох туристичних стоянках облаштовані якісь кострища, вже викладені там камінці або ще щось. Прийшов собі до такої стоянки, пали, ну, так. Будь ласка. Ні, ну, якщо воно вже, як ти кажеш, воно вже облаштовано, тобто це місце, де багато разів палили вогнище, воно обкладено камінням, там є якісь приспособи для приготування, то чому ні? Ну так. Можна скористатися і цим. Якщо в тебе є час, натхнення, і ти бажаєш саме так провести час. Якщо ти не хочеш зупинятися там надовго, але хочеш поїсти щось гаряче, то пальник це прямо оптимальна річ, must have. І до того ж, знаєш, це от зараз ми сидимо, це так романтично, розпалити вогнище, нарубати якихось там гілочок, типу на вогнище приготувати. А в походах часто ти проходиш там 20-25 кілометрів, ти ввечері такий вже задовбаний, тобі намет лінь розкладати, але якби десь треба спати. Ти розклав його і такий думаєш, боже, як класно, що в мене є пальник, в тамбурі просто нагрів собі, залив той сублімат, з'їв і вирубився. І ти такий виглядаєш, боже, а мені зараз треба було по лісу оце лазити, шукати ті дрова, рубати, чекати, поки воно там згорить, закипить. Ну, бачиш? Ти часто просто втомлений після ходового дня. Іван, що ти ржеш? Я просто весь час Шарп встав би і вийшов. В смислі? Настругати. Да, як же настругати? Ні, ну от, розумієш, це дві окремі, як я на початку відео сказав, дві окремі касти. Є поціновувачі отакого туризму, де пройшов 20-ку, заварив собі кипяток, сублімат, упав і заснув в комфорті, спальничок, всі діла, чермуха. Є поціновувачі постругати на свіжому повітрі. Коли ти, можливо, не 20-ку пройшов, можливо, трошки менше. Можливо, ти 300 метрів від офісу пройшов на шлюз. Ну, слухай, мені теж подобається стругати на свіжому повітрі. Оце на початок відео. Але це треба просто закласти початково, ну, що ти там це будеш робити не після 20 кілометрів, а пройди собі там, не знаю, трошки менше, заздалегідь розклади намет, там, не знаю, не вже по темному в 12 годин ночі, бо ти до цього йшов. А, пройшов трошки, став, розбив табір. В тебе є сили, натхнення, бажання щось там постругати. Є інша сторона медалі, і мені особисто дуже подобалось ночувати в лісі. Зараз це не сильно можливо реалізувати. А от раніше, коли не було повномасштабки, не було ковідних історій, можна було кудись в ліс запертись, там ночувати, просто під відкритим небом біля вогнища. Я навіть від цього кайфував. Так. Без намету, без спальника, без термухи. От вогнище, дрова, ліс, закінчились дрова, пішов шукати їх. Або заздалегідь собі назбирав. І я коли прям так плотно цікавився кулевою стрільбою з пневматики, в мене з друзями там були певні локації в лісі, де можна було постріляти, не привертаючи уваги, нікому не шкодячи. І це теж окремий кайф, коли ти unlimited там по часу приїхав або прийшов пішки. І тоді вже поєднуються такі моменти, як велотуризм або піший туризм зі стрільбою, з приготуванням їжі, тому що іноді ми там залишались і на ніч. Тобто ти настрілявся, можливо, навіть там, не знаю, на риболовлю якусь сходив, і ти розпалюєш вогнище, і там от в компанії друзів сидиш просто біля вогнища цілу ніч. І це класно, це окремий кайф, і це важко якось так словами передати, тому що це такий вайб, така атмосфера. Побувавши хоча б раз отак от в лісі вночі, послухавши всі ці звуки, це окремий кайф. Мені особисто дуже подобалось. Колись давно з'явилась в мене така ідея, хочу поподорожувати автостопом, взяти рюкзак, так і поїхати. І почав я, складати рюкзак.
Тоді я ще не шарив взагалі там в спорядженні, в ще чомусь там, ну що було, те і це. І взяв там намет якийсь там в батьків, дивлюсь, він здоровий такий. Нахер намет, не берем, там дивлюсь, там щось не влазить. Це. І я поїхав так налегке. І в ітогі, скільки ми десь країн 8, мабуть, так проїхали отак автостопом, майже без грошей, з рюкзаком, там де нічого не було, і спали просто небо, отак розстелили то в печері, то десь на пляжі, то там ще десь біля озера. Романтик. Ти там часом такий прокидаєшся і не пам'ятаєш, в якій ти країні. От, тебе лиже собака. Щоб ви розуміли, хто такий Жека. Ти такий, оце кайф. І що, і сильно ти переживав з приводу того, який ножик у тебе на кишені? Абсолютно. Я, здається, взяв 2 ножика, один просто був на кишені, оцей от Ганзо мій. От, і ще там десь валявся в рюкзаку опінель, але якось тоді, не знаю, ножі були. Знаєш, я думав, що мої історії про там, виходи з пневматикою в якийсь ліс, ночування біля вогнища, просто неба, це якийсь трішачок, але ти от у відповідь такого сипанув теж непогано. О, всяке це було. було 8 років. Я от зараз згадуючи це, такий думаю, добре, що я отак тоді взяв, поїхав. Зараз я навіть якби дуже хотів, вже якось і відлягло від цих таких диких подорожей. Але навіть якби дуже хотів, куди б я поїхав. Я їздив автостопом і ночував в Турції -7 на дереві. -7 на дереві? А ми ночували теж в Турції, вночі от ніч застала, якесь глухе село там з 3 хатами і заправка без світла, вона не працює. І ми такі, попробуємо стопити, щоб кудись поїхати в більш живе місце. Там нічого не їде. І ми, такі щось знайшли якогось мужика, запитали в нього, чи є тут гостиниця якась. Він каже, оце от якась будівля, і там нас туди сказали, місць нема. Да, давай. Місць нема. Ми такі, ладно, пофіг, будемо біля цієї гостиниці просто на лавочці спати. Такі лягаємо, а холодно так теж, щось вночі так похолодало. Цей мужик підходить і каже, там моя Ніва стоїть, ось ключі, йдіть спати в моїй Ніві. І ми, в Турції, там в якійсь Ніві синій, поспали. Блін, ненавиджу спати в машині, мене теж таке бувало. Це було краще, ніж, там було трошки тепліше. Хоча теж не люблю в машині спати. У мене трешові були такі ночівлі, подібні до вашого. Не за кордоном, не настільки прям потужно, як у вас, але ще як хардболом займався, бувало після роботи в Ібісі, відбігавши там 10 годин, умовно, сідаю на громадський транспорт, їду за Київ на полігон, де хардболісти вже сидять. Ще там мотаю пару тренувань. Задовбаний вже там практично вночі сідаю біля вогнища, з'їдаю тушняк з банки, питаю, де впасти, щоб поспати. Мені показують пальцем намет, там каремат уже розставлений. Я от як є, падаю, просто як бомж сплю, добре, що в тюрму хоча б. Без спальника, просто, до речі, десь в таку погоду. Тобто вже такі заморозки, вночі. Я раніше, в принципі, починаючи взагалі там ще зі шкільних, якихось таких вже старших класів, якось, я не знаю, не знав про існування туристичного спорядження, спальників. Не те, щоб в мене гроші на це були, але я якось і не думав, що існує. І ми теж на рибалку виїжджали, холодно, не холодно, як повезе, лягли на піску, просто спимо. Це, ти скажу, фігова тема, так от спати на піску можна. Ми розпалювали вогнище, і так як шашличок, перевертались, тут замерз, перевернувся на інший бік до вогнища. Я так спав, да. Спочатку живіт грієш, потім спину. Який би модний в тебе не був спальник, не забувай, як ти ночував біля вогнища. В піску. В піску. Шарп розказував цікаву історію, як він йшов в похід з тіпом, який з собою 3-літрову банку цукру взяв. Тобто, розумієте, да, що є поверхневе уявлення, що таке туристичний похід. Є більш досвідчені люди, які знають, що це не потрібно. А це я візьму, а цього візьму з запасом. Раціональне таке складання рюкзака. Так. Ти розумієш, що в тебе попереду там на кількість кілометрів, ти хочеш пройти їх нормально, нічого там не закладаючи, не викидаючи по дорозі, не викладаючи цю 3-літрову банку десь там
Краще я візьму там не 3 футболки, а одну. Ну, повиняю, так. але ж є ж в поході. Як я ще розказував, там величезну таку банку шампуня. Знаєш, є такі Да. шампунь, який ти купуєш надовго. Да. От ти брати з собою в похід, це не Бо там ще сильно... акція плюс 200 мл подарунок. По-перше, де ти там митися будеш? Типу, ти можеш залізти в куди там в струмок якийсь. Ну, я не знаю, по-моєму, це якось дивно. Ну, ти не використаєш стільки, навіть Да. якщо там, не знаю, Навіть хочеш якщо ти- собі п'яну вечірінку організувати. А якщо ти всіх гуцелів там захочеш помитися, типу, все рівно залишиться. От. Да. І от, скажімо так, познайомився зі своєю майбутньою дружиною і покликав її в гори пройти на вершину Парашка, її ще називають Параска. Не дивлячись на не сильно авторитетну назву, ну Парашка, здалося б, що там такого може бути, це не самий легкий маршрут, особливо для початківця. Для Ані це був взагалі перший похід в гори, вона серйозно до цього підготувалася. Вона взагалі художниця, вона дуже любить краєвиди, малювати фарбами, етюди – це от прям її. От як я з ножами, так вона з цими фарбами. І щоб ви собі розуміли, вона взяла з собою етюдник. Знаєте ж таке етюдник? Малювати. Етюдник – це здоровий трясця дерев'яний ящик з отакою затовщиною шкіряною лямкою, з металевими ніжками і з купою різних кісточок і фарб всередині. З ДВПшками, на яких все це діло має малюватися. Тобто, отак, етюдник. Коли ти береш з собою рюкзак з мінімум провізії, пляшку води, там, хтось бере етюдник. Звісно, тащив цей етюдник я, проклинаючи все на світі. Просто, типу, я дуже хотів його десь залишити на маршруті, але це річ не дешева, і я його подарував, цей етюдник. У мене був на поясі фіксет, типу, щось типу І ти його викинув. Blade Brothers. І я хотів його викинути чортової матері, тому що, ну, розумієш, от фіксет, коли ти в аутдорі, фіксет на маршруті, особисто для мене це річ, яка, ну, от має бути. От, ну, не піду я кудись в гори на маршрут, на якусь вершину без фіксета, навіть розуміючи, що він мені там трясти не знадобиться, я все рівно його вчеплю на пояс, тому що це річ, яка апріорі має бути, ну, як не знаю. Тому що в тебе рюкзак без пояса. Тому що в мене рюкзак без пояса. І ти можеш собі це І дозволити. спина поки не болить, до речі. І ну, це як пахучка в машині, розумієш? Ну, типу, воно має бути. От, і я оце йшов, значить, з рюкзаком МТАК, літрів на 40, хоча і він був завеликий. Я просто туди багато всього накидав, бо ми йшли великою групою. Рюкзак МТАК, значить, фіксет на поясі, складень в кишені. І етюдник поверх всієї цієї історії. Уяви, як на мене дивились там місцеві. Ну, типу, це, звісно, ніхто там нічого не малював, тому що коли ми піднялися на вершину, все було в тумані. От ми просто сіли, випили чай з термоса, з'їли по бутерброду, щось там нарізали якусь ковбасу, хотіли трошки перепочити, а потім почалась злива. Злива, і нас просто змило туди, к чортовій матері з тої Парашки. Тобто, отакий от перший похід Ані в гори. Наскільки важив цей тюнник? Знаєш, я його не важив, але здавалося, що важив він тонну. Я тобі ще хочу про таку штуку розказати, цікаво, як ти до цього ставишся. Ти, скоріш за все, ходиш в походи, там, не знаю, самостійно або з якоюсь маленькою компанією, і я так само. Але є групові походи, є якісь такі спортивні, категорійні походи, коли група там от ставить собі мету пройти такий-то маршрут. Ну, чорногірський хребет. З доланням таких-то перешкод, заробити собі якусь там категорію, і так далі. І вони, насправді, підходять до походів там зовсім по-іншому. У них є таке поняття, як колективне спорядження, бо треба взяти багато їжі, розкидати це по рюкзакам, і якщо кожен ще візьме на себе індивідуально, кожен візьме по пальнику, кожен візьме по ножу, в цьому немає необхідності. Простіше взяти один пальник, може побільше на всіх, один ніж, нехай там повноцінний, великий, але на всіх. Хтось буде нести одне, хтось інше. Це такий спортивний підхід, це раціонально. Уяви, що ти йдеш в похід, ти ніби застрахований від цих випадків нестачі ножа, але він не в тебе, один на групу. Ні, я навіть ти знаєш, що не можу. якщо щось станеться, там треба буде бушкрафтити, у вас є ніж, все нормально. Але він не в мене? Але він не в тебе. Та ні. Що ти починаєш? Так якщо потрібно буде нести ножі всієї команди, я їх понесу. І, до речі, от ти якось згадав про чертів деяких, які крадуть спорядження. Типу, це не сильно розповсюджена
тема, але буває таке явище в горах на маршруті, як гоп-стоп. Дуже сподіваємось, що ви не чули і не бачили такого, але воно має місце бути, обговорюється в тематичних різних спільнотах туристичних. І навіть є очевидці і люди, які безпосередньо чули і бачили. Так, дійсно, в горах буває гоп-стоп. Тобто, особливо, якщо ви тендітна дівчина, яка займається соло-походами і не в змозі постояти за себе, у вас цілком вірогідно можуть забрати ваш рюкзак десь посередині маршруту з усіма пожитками. Я все ж таки сподіваюся, що вірогідність цього маленька, і це настільки розповсюджене явище. Я, наприклад, там особисто з таким не зіштовхувався, але я знаю особисто людей, які такі розповідали, і в якихось спільнотах час від часу така історія проскакує. Не знаю, наскільки в цьому тобі допоможе ніж. Допоможе. Можливо, якщо він буде в рюкзаку, його вкрадуть разом з тим рюкзаком. По-перше, його можуть вкрасти з рюкзаком. Так. По-друге, якщо в тебе ніж, опінель може бути в рюкзаку, може бути в кишені, це таке. Опінель, він не зіграє жодної ролі в цих процесах. Але дивись, якщо це вже людина, яка там десь, не знаю, уявімо, якийсь чорт, який сидить на маршруті і чекає свою жертву. Бо він, знаєш, це проходять люди, маршрут, з дорогими рюкзаками ходять якісь туристики. Мажори приїжджають з Києва з дорогущими рюкзаками, там купа всякої різної цікавої, дорогої штуки, яку можна потім на OLX виставити, пофоткавши на свій старий телефон і щось заробити грошенят. Він обиратиме найбільш доступну жертву. Тобто, коли проходять люди з опінелями в кишенях, і серед цих людей проходить, я не знаю, от видно, що людина трошки не в собі, за таким ножем на поясі, і за тюдником, наприклад, навряд чи саме цей тіп стане жертвою гоп-стопу. Не треба мені той тюдник. Так, на етюдник навряд чи позаряться. Якщо за цей етюдник людина буде готова когось зарізати. Мені так здається, що це певний стримуючий момент, тому що в дикій місцевості потрібно не скільки там тварин остерігатися, скільки нехороших людей. Якщо ти далеко від цивілізації, далеко від правоохоронних органів, і якщо комусь стрельне в голову чинити там свавілля, якийсь безлад, то, можливо, здоровенний фіксяра на поясі в тебе може когось зупинити, когось стримати, тобто виступити якраз таки в ролі стримуючого моменту. Так, ти ним нічого не будеш робити, але, обираючи з-поміж всіх, навряд чи він зупиниться саме на тобі, щоб тебе гоп-стопнути там в тому лісі. Мені так особисто здається. Я можу помилятися, це така, знаєте, тонка річ. Може бути, це така, да. В принципі, самооборона з ножем таке спірне питання. І, так, я ж не кажу, що потрібно різати когось. Да, але те, що це такий, як це сказати, додає тобі більш такого загрозливого вигляду, це факт. І EDC-шний ніж. Ми сказали, що якщо це якийсь нескладний похід, ти просто зібрався, там пішов, у тебе нарізана ковбаса, пляшка води, зручні кросівки, ти просто хочеш намотати кілометри природою і помилуватися краєвидами, відпочити. Тобі не потрібно брати якийсь спеціалізований ніж, і достатньо того, що ти з собою носиш кожен день. Тобі, в принципі, не потрібно вибирати ніж, береш, який подобається, і йдеш. Точно. Він тебе не обтяжить, в тебе, в принципі, окрім цього ножа і пляшки води нічого нема. Якщо ти його носиш і так кожен день, бери собі, йди, головне, щоб він тобі подобався. Якщо так трапилось, що тобі доводиться з EDC-шним ножем, захотів ти взяти з собою EDC-шний ніж, але йдете ви надовго, йдете ви з ночівлею, наприклад, там 2-3 ночівлі, йдеш ти там надалеко, і це буде дещо складніше, ніж простий хайкінг там у вихідний день. Який, на твою думку, EDC-шний ніж для цього придатний, а який зовсім не придатний? Я би, мабуть, взяв якийсь Victorinox з набором інструментів, які оптимально мені підходять. Чесно кажучи, це один з найкорисніших ножиків для якихось вилазок на природу. Чому? Ніж тут, звісно... ніж номінальний. Номінальний, він є. Ним можна багато що зробити, якщо ти, звісно, не збираєшся будувати собі якусь там хату зі зрубу і так далі. Ним можна порізати продукти, ним можна постругати якусь паличку, ним можна, я не знаю, що ти ще робиш в поході, не знаю. Слухай, якщо це вже прямо мова про бушкрафт, халабуди, луки, пастки, то навряд чи це буде він не для цього, але для якогось такого більш-менш підготовленого походу. Трапилась тобі консерва без оцієї чеки. В тебе буде нормальний консервний ніж.
Тобі не потрібно буде вбивати свій ніж, яким ти ріжеш там продукти, заминати їм ріжучу крайку, ти скористуєшся вбудованим цим консервним ножем. Треба відпиляти якусь гілку, не знаю. Ну, тут є така необхідність. В тебе є пилочка, майже в кожному Victorinox, для того, щоб це зробити. Тобто, те, що просто тут в тебе, окрім ножа, є ще купа дрібних, але корисних інструментів, які просто значно розширюють цей. Те, що ти не можеш перерізати цим маленьким лезом, ти перепиляєш пилочкою. Якщо тобі такий вік замаленький, можна взяти трохи більше, і там же ж є вибір по розмірам. От. І, чесно кажучи, можливо, там на перший погляд більшість інструментів, ти такий думаєш, та господи, що ними можна зробити? Я оцим віксом користувався в походах майже всіма інструментами, причому не так, знаєш, що от він в мене є, щоб таке ним зробити. Саме за необхідністю. А от просто я в останній момент такий думаю, блін, як це зробити? А потім я згадую, що в мене є вікс, класна історія була. Такий, мабуть, найменш популярний інструмент – шило. То чому? Часто? Мені він раніше не часто ставав в нагоді, принаймні там в місці. Як колупалка, десь там, не знаю, з-під нігті якусь прикормку виколупати. Прикормку? Знаєш, яка постійний функціонал? Це коли ти замало провізії взяв і сильно схуд на маршруті, собі ще одну проколоти на ремені дірочку, щоб нормально затягнутися. Ми якось пішли на Чівчини, хто, може, бував там, знає, що, в принципі, велика частина маршруту – це в тебе замість стежки річка. Ти йдеш отак по Черемошу діагоналями, бо береги просто зарощі, там неможливо йти. Ти йдеш отак десь по коліна, по воді, йдеш, отак там півдня валиш по воді. Дуже прикольно, дуже атмосферно, як в якихось фільмах, там прям, офігенно класно. Але, для цього треба, як мінімум, босим ти там не підеш, бо камня ти позбиваєш собі всі ноги. В основному взутті ти теж не підеш, бо ти його промочиш, а потім, холодно, якби мокро. Тобто, треба якісь сандалі, добре підходять, або якісь щось таке. Запасне взуття, яке не шкода промочити, яке має якусь там жорстку підошву. І ми так йшли, і одна наша подруга, учасниця походу, порвала такий сандаль. Ми якби знали особливості цього маршруту і підготувались, всі мали запасне взуття, а в неї порвався. Просто відпала підошва, така гав. І ми просто посередині цього Черемошу, посередині маршруту, такі, що робити? Далі вона в цьому сандалі не зможе піти, босим теж не варіант, промочити своє основне взуття, в якому потім ще там пару днів іти теж не прикольно. І я такий просто, оці відоси про виживання, про це все готували мене до цього моменту все життя. Я розплів паракорд, дістав оцю білу нитку нейлонову, одну, що в паракорді, і оцим шилом просто так прошив по периметру цей сандаль. І він, відходив до кінця походу, можливо, вони в неї досі живі. Я такий просто, це не висосана така з пальця функціональність, такий, щоб цим шилом ще поколупати. А це просто реальна ситуація, яка на певний момент здавалося безвиходняком, і тут Victorinox. Прикольно, я зацінив. Це якось опинився, слушно в в потрібний час, в потрібному місці. Це як у мене спитали, людина з собачкою побачила кліща на собаці, каже, в тебе часом нема пінцета. А в мене на карабінчику тіліпаються ключі з маленьким віксом. І від питання, чи є пінцет, до появи самого пінцета, 1 секунда. Зазвичай людина, коли запитує таке запитання, вона, в принципі, не розраховує на відповідь так. Але таке, Тебе є пінцет, ти такий, на. Так, є. Відразу. І людина така, ого. Так, це дійсно. Пінцет, до речі, витягнути якусь там занозу. З цим я погоджуюсь. Навряд чи ти відмахаєшся від якихось мародерів цим ножем. Відкривачка для консерв. Я, звісно, вже там давно, якщо якась там тушонка, то це в м'якій пачці, якщо там, підготовлений до цього, але якось ми готували торт в поході і коржі змащували заздалегідь купленою банкою згущенки з маслом, яке намотили там на полонині. Згущенка була в банці звичайній, без якогось там кілечка, консервний ножик, її з легкістю відкрив. Зробили торта. Якби не ніж, ви б без торта були вимушені там перебувати. Врятував всю ситуацію. Відсвяткували днюху. Нормально.
Ще я знаю, що ти любиш опінелі, ти про це казав на початку. Типу, оптимальний ніж, важить недорого, як вже заговорю. Важить мало, коштує недорого, різучий. Так, чертяка. мені він от реально подобається через вагу. Ти такий думаєш, ну, по розміру він невеличкий, але там так само невеличкий там і цей ніж, і він не набагато важчий, там, не знаю, от у мене був оцей ножик, яка різниця, який взяти. А потім, от, знаєш, це так психологічно для мене прикольно було. Ти кладеш на ваги цей, він там важить, не знаю, 100 чимось грамів. Кладеш цей, він важить там щось 40 грамів. І ти такий, типу, о, прикольно, тобто більш ніж вдвічі я економлю на цьому вагу. І от якщо так взяти все, взяти намет легший, там, не знаю, спальник, килимок, казанок і так далі, ти отримуєш просто вдвічі легший рюкзак. Прикольно, прикольно. От. Прикольно те, що виходить, ти по місту там тягаєш Гандзюка 700 серії, а Бо кудись по місту... в гори береш менший, легший Так, і такий так. слабкіший ножик. Так. Але от після кількох випадків з Victorinox я такий думаю, ну, типу, він там важчий на пару грамів, але зато тут в тебе є, окрім ножа, ще купа корисних інструментів, які слухай, от стоять на годі. У нас купа різних складнів є, фікси, там, гандзюки, бокери, спайдерки, всякі керши. Можеш їх розділити, типу, на дві категорії, от які тобі подобаються, які б ти взяв з собою в туризм, а які ні. Цікаво. Ну, я думаю, глядачам було б цікаво. Купа ножиків лежить, ми, якби, вроді говоримо про туристичний ніж, який хороший, який поганий, на твою думку. Ну, давай я буду так проговорю це, я буду розглядати для таких класичних піших походів Карпатами, які мені найбільше подобаються, такі прості підготовлені маршрути, там, де ти знаєш, звідки і куди йдеш, знаєш, що там станеться на цьому шляху. Але з ночівлею. Да, з ночівлею, ну, не туди і назад. В тебе рюкзак з наметом, з усім, ти йдеш там на 3-5 днів. От. Бо, знову ж таки, як ми говорили, туризм різний буває. Я би не взяв, мабуть, оцей ніж. Я би його взяв, от на автомобілі виїжджаєш десь до річки, не знаю, в тебе є розкладний столик, гарна дощечка. Відеокамера. Да, і ти ним там от кайфуєш, просто нарізаєш. А так, типу, носити його з собою, ні, не брав би. Я не взяв оцей кіготь. А чому? Оптимальний вибір для туриста. Ну, я не уявляю, що я не буду робити. Я би не взяв, мабуть, оцей ніж. Він класний, але, типу, він теж доволі важкий, здоровий. Ну, я думаю, що тут знайдеться йому гідна заміна. От, в поході. Я би взяв ендуру, в принципі, ну там, якщо вже ми ділимо так на два, оце теж, я думаю, добре підходить для походу, порізати якусь їжу. Ну, це з тої ж історії, що і з тої ж історії, що і пінель. Пінель сюди йде, Victorinox, обов'язково, хоча б один на кількох людей має бути. Так, я точно не брав би от таке всяке, да, типу, великі такі ножі. Ну, з мого досвіду. Ти фіксяру взагалі от не береш? Я брав пару разів Мору, цю. Ця мені не сподобалась, вона це компаньйон Heavy Duty, в нього товстіший трошки обух. І він реально продукти погано ріже, а все інше я ним не сильно то й роблю. Ну, якби втрачається якийсь такий сенс. Картоплю він просто розколює на з появою пальників, ну, необхідність фіксар трошки пропала. Часом ми їдемо в якусь хатинку, я знаю, що я не буду з цим рюкзаком тягатись нон-стопом. Ми приїхали, скинули речі в якійсь хатці, нехай вона буде десь така на горі в лісі, але все одно ти там кидаєш речі і виходиш вже з легеньким рюкзачком, з водичкою. Да, я там можу якусь морку взяти. Просто, ну, по приколу, як ти колись розказував, от, знаєш, коли вона атрибут, на поясі лежить, і такий, типу, оцей тумблер. Я на природі. Да, це прикольно. А от такий піший похід, коли, ну, на поясі я ніж не ношу, бо в мене рюкзак з поясом, ти його просто технічно не повісиш на пояс. От, в тебе десь або в кишені він має бути, або на рюкзаку. Ну так. Але от з мого досвіду ніколи в мене такого не було, що от, не вистачає якогось кінжала здорового. От ні разу в мене не стало таке відчуття. От, тому якось так фікс, не знаю, не прижився.
Оце я не брав би. Загалом я б не брав би великі фікси і такі великі масивні EDC-шники. Якщо вже брати якийсь EDC-шник, ну бери там, не знаю, щось отаке. Серйозно? Він... С-подібна крайка? Я з ним ходив, Ні, до речі. ну там не конкретно тут же справа смаку, але я маю на увазі, що він вже не такий ніжний, як опінель. Ним Ну, реально так. можна якусь там Чупакабру заколоть. палку там перегризти, не знаю, що ти там ще придумаєш ним робити. Він, ну, якщо тобі опінель, от знаєш, не відчуваєш ти якоїсь Ну, там не француз ти. надійності, да, не француз ти, не взяв ти з собою багет. Круасан. І сир. Сир. От. І ти такий все ж таки думаєш, а може я там якусь палку захочу перегризти. Можна взяти і DC-шник, але я думаю, що там можна вибрати щось не отаке. Це треба сильно любити, щоб носити. А трошечки, там, не знаю, полегше. Це вже трошки надійніше за опінель, але не важке, не масивне. От, не знаю, в мене якось до важких речей, може так, знаєш, випрацювалась психологія в походах, що от ти стараєшся все просто зменшити до... Слухай, оцей ніж такого. я виводив в топ польових кухонників, і мені сподобався саме тим, що він Офігенний ніж. великий і витончений. Тобто він лягусінький, він дуже приємну має масу, точно не обтяжливий, але при цьому повнорозмірний, на високих спусках, з тоненьким обухом, тонко зведений. І от реально от береш його, от якщо зняти шпеник і з заплющеними очима тримати, таке враження, що ти просто кухонничок якийсь Так? тримаєш. Що От ти скажеш? я думаю, що якби я брав якийсь такий EDC-шний ножичок, то, мабуть, з усіх, які тут лежать, ну це один з найбільш вдалих варіантів. Це Він до великий, багета, він до тобі круасана. дає більше, ніж, я не знаю, ну навіть ніж більше, оцей, ніж оцей, типу, це точно. більше, ніж Victorinox. У нього велике лезо, ним класно, ну, порізати будь-які продукти. Він, не дивлячись на те, що він такий тоненький, нібито досить тендітний, але він міцний. Ну, ним можна зробити багато таких, навіть там якусь лайтову настругати стружки, що ти не настругаєш, він від цього не вмре абсолютно. Але От. водночас тим він не виглядає як ніж, який Ні, він не отак виглядає Ні, абсолютно. слухай, як ніж, Вибач. який ти відразу так от комусь першому зустрічному дасиш для длубання в дерев'яшках. А ти сильно любиш давати взагалі свої ножі для Ні. длубання? Навіть якийсь, не знаю, опінель. Я часто, знаєш, коли комусь даю, я так все одно дивлюсь, типа, боже, не зроби ним щось тупе. Да, він недорогий, але ну просто сам факт. Прикро, так, якщо там Да. буде пробку виковирювати. Каже одна знайома, а не знаєш, з чого тут кінчик відламався на опінелі? Знаєш, Я типу, уявлення не маю. коли в тебе при собі зі штопором Victorinox, тебе просять опінель, щоб викоркувати Да, пробку да, з пляшки. Ну, тобто є моменти, коли варто уточнити, а для чого тобі ніж. Мгм. Може тобі краще там штопор чи якісь плоскогубці. Да. А що по мультитулам? Ти їх юзав в своїх походах? Мультитули, от прям в похід я не брав, але ну я не знаю, от якось я так подумав, що на що мені в поході плоскогубці. Ну, це теж можна назвати мультитулом. От набору цих інструментів мені було достатньо. Я брав на всілякі риболовлі, такі аутдор мультитули. На риболовлі, мені здається, це просто більш доречно. Там ти маєш справу з якимись гачками, з якоюсь карабінчиками, десь щось притиснути треба, да, щось там заклинило. Я іноді з таким застежка жахом якась дивлюсь, там. як люди це беруть оцю снасть там десь з болота, слюнявлять оцей грузик. Да. Щось зубами підтиснути свинець, своїми. тебе є плоскогубці, це доречно. В жорстко. такому поході гірському, не знаю, кілька разів ми ходили з друзями і був у мого друга лизерманчик. Він просто от тащиться, йому подобається цей мультитул, він ним все робив, знаєш. Тут я відпиляю дощечку якусь, не дощечку, паличку. Ось два дуже популярних в EDC-сегменті ножа. Взяв би їх з собою в похід? Я би взяв оцей, а цей, мабуть, ні. Ну, дивись, якщо між цими вибирати, цей легший, в них плюс-мінус корисна оця от ріжуча площа, плюс-мінус однаковий, то, мені здається, за рахунок оцієї геометрії в цього, ну, більш корисна вона. Тут такий... Я згадав, в тебе просто є тінейшес такий. Ну, да, до речі, є, але от навіть якби не було, просто так
абстрагувавшись, не знаю, це мені здається більше підходить. Він легший, він такий трошки вущий, ним можна, мабуть, зробити все те саме. Ну так, цей трішки такий більш ломовитий, але, ну, не знаю, в мене не було такої потреби відгинати якісь там, не знаю, люки. Це прикольний, мабуть, на EDC, бо він симпатично виглядає, такий от поклацати ним візуально, насолодитись прикольно. Але, не знаю, користі, мабуть, в поході більше було б від цього, і він легший. Тобто Скіф Frontier. Дизайнер цього ножа Олексій Нестеренко розказував в інтерв'ю, що він його проєктував як EDC-шний ніж, але з функціоналом для аутдору. Він сам любить подорожувати, любить ходити з заплічником в ліс, різати там різні яблучка, різати ковбасу, бутерброди, паштет намазувати на хлібчик і от таким чином відпочивати. І він каже, що от один ніж на всі випадки. Типу, і місто, і позвали кудись в гори, ти нічого не міняєш, не знімаєш один ніж, не вішаєш інший. Просто той самий ніж, який в тебе по офісу на кишені ганяє, ти береш з собою з ночівлею кудись в ліс. Ти підтримуєш чи критикуєш цю історію? Ну, саме з цим ножем. Знаєш, підтримую. Такі в тебе теж є. Тільки хотів сказати, в мене є ж Frontier, і я от думав теж над цим питанням. Да, він схожий. Він не дуже такий масивний, габаритний, як і EDC-шник. Він не дуже якийсь ніжний, такий, знаєш, що ним от сильно не подлубаєш. Він такий от збалансований, можна сказати. Він, от як ти сказав, не знімаючи з кишені, можна будь-куди з ним вирушити, підходить під це визначення. Думаю, так, він не такий вже і важкий, не такий вже масивний, як один універсальний ніж. Добре підходить, я думаю. А про Skif-Jok щось подібне скажеш? Це, до речі, топ-1 по продажам, в принципі, складаних ножів компанії Ibis за цей рік. Уяви собі. Він переплюнув опінель. Що ти можеш сказати всім власникам Skif-Jok, яких у нас не лічиться дуже багато, і, скоріш за все, зараз дивляться Гострокашу, варто з таким іти на 5 днів в гори? Та можна, чому би і ні. Ну, дивись, я його от поклав би до цих, знаєш, з тих, які я б так чи інакше розглядав. Якщо там сидіти, вибирати, заморочуватись, можливо, там якийсь мені більше б сподобався. Можливо, якщо я розумів би, що мені треба, я йду дуже недовго, треба взяти і так багато їжі, і мені треба прям кожен грам зекономити, я б, мабуть, взяв би щось полегше. Це, ну, такий не найлегший ніж. Але в той же час він і не такий масивний, як, не знаю, деякі інші. Він різучий, ним можна прикольно приготувати якусь вечерку. Я прям вже бачу от ним, як щось. Кишеньковий сантоп такий. Цілком може бути. І він, знаєш, теж можна його так охарактеризувати, що ти от не знімаючи з кишені, ходив з ним по офісу, потім сів, поїхав десь на природу, такий універсальний складаний ніж. І от відверто, я розумію, що ти ножеман, дещо параноїк, можливо, і тобі ніж треба просто, от, щоб було тепло. Але от спробуй так тверезо оцінити, який ніж тобі справді став в нагоді, а який ти носиш просто по приколу, бо нравиться. По-перше, як я вже казав багато разів, я не уявляю свій аутдор без фікседа. Ну, в мене от є певні такі не принципи, а просто таке от бачення. Певна така особливість мого характеру. Для мене наявність фікса, коли я виходжу кудись в ліс, просто обов'язково. Навіть якщо я ним нічого не буду робити, це як символ моєї віри, це як заспокійливий засіб. От хтось вживає певні ліки для того, щоб заспокоїти зозуленьку, я беру з собою фіксований ніж, якийсь фултанг. І коли ми знімали Гостру кашу там про ніж під ситуацію, там був момент з вибором ножа для походу в гори там, на 3 доби. Шарп взяв мультитул, я взяв з собою Blade Brothers Nava Hero. Він тоді розкритикував, капець, що типу, і це і з рюкзаком незручно, і взагалі, типу, нафіга брати бійцівський ніж з собою в гори. Ну, така от я людина. Андрюха. Я не сильно довіряю оточуючим, коли я кудись уходжу далеко від цивілізації, тому мені з цим спокійніше. Потім, носіння ножа на кишені, якщо це великий, важкий ніж і він тобі подобається, може бути прийнятним, так би мовити, якщо ти тверезо оцінюєш свої фізичні дані. Якщо ти прям ножеман, параноїк, от як я, і розумієш, що ти вивезеш, а що ти не вивезеш, ну нічого тобі не заважає взяти ту саму еспаду.
якщо от ти хочеш її взяти, ти її з собою візьмеш, якщо ти розумієш, що ти цей похід пройдеш. Якщо ти не буде незручно там перед людьми, якщо тебе позвали кудись на далеко, і ти розумієш, що пройшовши там 10 кілометрів, ти не упадеш і не здохнеш, то окей, бери, ну типу, що тебе зупинить? Класно сказав Олександр Воробей, що якщо тобі важко носити з собою ніж, то, можливо, варто підтягнути фізичну форму. Це коли я його підколов, що тебе, якщо ніж, то відразу п'ятірка в обусі. Ну, типу, він каже, ну, я не знаю, сходіть в спортзальчик, потягайте штангу. Типу, ніж має бути ножем. Ти маєш на нього покластися, іначе на чорта на трясці він тобі здався, як сказав Ендрю Демко. У мене якась подібна історія. Не забувай, що тобі не тільки ніж треба носити, а ще от, ну, етюдник, не знаю, ще щось. Я тоді проніс цей етюдник, проніс її наверх і спустив його, і ніде його не викинув по дорозі. Типу, от тут з раціональної точки зору, не з ножиманської, не з цієї такої параноїдальної, треба такий здоровий ніж на підготовленому маршруті пересічній людині. Не знаю, Влад в Туреччині був, мабуть, без ножа. По великому рахунку, вірогідність, що на тебе накинеться скажена якась тварюка, вона завжди є, насправді. Але чи потрібно тобі саме ножем відбиватися від неї? Я не впевнений. Можливо, варто перцевий балончик такий хороший взяти, який якраз таки від початку створений для того, щоб ти відбивався десь на маршруті від скаженої. Є ж навіть спеціальні якісь ведмежі балончики. Так, є навіть ведмежі балончики, і вони, до речі, ефективніші будуть, ніж якийсь там Fox-Core, ну, умовно кажучи, якийсь EDC-шний ніж. Як мінімум Те саме стосується чортів-гопників, які, можливо, захочуть тебе там розтірібанити на маршруті десь в горах, коли немає свідків і ти там один йдеш рано вранці або пізно ввечері. Так що мені завтра скажуть, Гріша, собирайся, ми їдемо там на 5 днів в гори, я буду, по-перше, щасливий, я не знаю, кипятком себе опалю, а по-друге, я візьму цей ніж і оці два ножика. Розумієш, моє уявлення про те, який має бути ніж, воно значно, ну, як ти сказати, викривлене, по-перше, моїм характером і моєю якоюсь такою життєвою філософією. Типу, я не викину свої ножі. Я, можливо, викину намет. Ну що, давай тоді підсумуємо. Давай топ-3 поради по вибору ножа для походу. Давай ти свої топ-3 поради. Мене і так всі вже знають як облупленого. Давай ти розкажи щось. Задайте собі питання, для чого вам цей ніж, з якою метою ви йдете в похід і що ви там будете робити. Не видумуйте якоїсь історії, яка з вами ніколи не трапиться. І спирайтесь на свій смак і на свою якусь таку віру, беріть ще те, з чим вам комфортно. Якщо цей ніж легкий, вам всі задачі перекриє, але вам, некомфортно з ним, візьміть Blade Brothers. Все, будемо завершувати. Як завжди, багато наговорили, сподіваємось, вам це сподобається, ви нас підтримуєте, як завжди, лайком, підпискою, коментом, поширенням. З вас підтримка, з нас наступні гострі каші. Все, народ. Дякуємо за увагу, до зустрічі. Всім пока.